Дощечки із загадковими письменами було знайдено білогвардійським офіцером Алі Ізенбеком у 1919 році у маєтку Великий Бурлюк на Харківщині. Там ніби описується справжня історія слов'ян за 3000 років до прийняття християнства. Полковник вивіз загадковий артефакт до Брюсселю, але після окупації Бельгії Гітлером оригінали дощечок безслідно зникли. Сьогодні замовчування існування Велесової книги деякі дослідники вважають не інакше, як змовою та диверсією з боку кабінетних істориків. Володимир Цибулькін – ветеран зовнішньої розвідки і дослідник спецслужб. Він стверджує, що письмена Велесової книги неодноразово знаходили радянські археологи. Зокрема, і під час розкопок стародавнього Більського городища на кордоні Полтавської та Сумської областей. У 1978 році на руїнах цієї фортеці була відшукана археологічна фібула, застібка, на якій можна прочитати літерами тієї самої Велесової книги ім'я Клюй, тобто ім'я володаря цієї застібки. На думку дослідника, існування цього напису свідчить, що десь мають бути і інші тексти. А сама Велесова книга – реальний артефакт. Менше городище. Вчений з Харкова Ігор Росоха доводить, ніби реліквію століттями переховували від ворогів українські кобзарі. В Велесовій книзі цілий ряд слів мною особисто були знайдені. Саме які дослівно співпадають зі словами таємної мови кобзарів, так званої либійської мови, щось типу фені, з якою вони могли спілкуватися, щоб інших не зрозуміли. Ну, наприклад, коли там і день був наш, і кмить була наша. Так от, кмить – це ніч. Таких прикладів багато. За інформацією Ігоря Росохи, давні кобзарі були дуже закритою організацією, свого роду таємним орденом на зразок масонської ложі. У кобзарів так само існувало кілька рівнів посвяти. А доступ до таємних знань Велесової книги мали лише 12 обраних та голова всього кобзарського братства. За дивним збігом обставин, він перебував на Запорізькій Січі. 1775 року вони були фактично підрозділом, можна так сказати, Запорізького козацтва. І головний кобзар Запорізької Січі був водночас панмайстером всього кобзарського цеху всієї України. Окрім давньої історії, Велесова книга нібито містить обряди та чаклунські заклинання слов'янських волхвів. Частина дослідників вважає, ніби язичницька магія може наділити людину неймовірною силою та навіть здатністю обертатися на хижих тварин. Можливе підтвердження цієї фантастичної теорії наша команда випадково знайшла в Запоріжжі. На території Національного заповідника Хортиця серед унікальних артефактів козацьких часів. Тут є шабля, котрі майже пів тисячі років. Вона 16-го сторіччя, піднята з дна Дніпра підводними археологами неподалік острова Хортиця. Довжина цієї шаблі просто вражає. 123,5 сантиметри. Щоб фехтувати такою шаблюкою, козак мав бути справжнім термінатором. Але нашу увагу привернув ще один дивний експонат – опудало вовка. Коли ми запитали про нього в співробітників музею, то почули неочікувану відповідь. Пудало вовка символізує, показує нам Івана Сірка. Іван Сірко був непереможним воїном, провів 65 битв, всі переможні, його дуже боялися вороги. І за легендами він мав такий чудовий дар обертатися на вовка. І тому то, начебто, і прозвали його Сірко, як сірий вовк. А це справжній язичницький волхв Світовид Пашник. Сам себе чоловік називає рідновіром. Вже багато років Світовид відроджує давню релігію слов'ян.
І робить це за допомогою текстів Велесової книги. Основне для нас є це Велесова книга, бо вона найбільш широко дає уявлення, як же наші предки молилися до рідних богів. Тому ми в своїх обрядах використовуємо молитви із Велесової книги. Просто зараз Світовид разом зі своєю помічницею Ясною проведуть один із цих древніх обрядів. На залишках справжнього святилища обсерваторії, якому за оцінками науковців понад 4 тисячі років. Наші предки використовували його під час релігійних ритуалів та для спостереження за рухом небесних світил. Рідновіри називають ці кола чоловічим і жіночим двором. Зараз Волхв саме запалює вогонь у чоловічому дворі, щоб віднести його до двору жіночого. «Не самі ми йдемо, сварог наш веде, і матір Лада слідом іде, а ми за ними з богами своїми». У жіночому дворі Волхв розпалює більше вогнища, що, згідно з давнім обрядом, символізує зачаття нового життя. «Горе, горе, вогню! Горе, горе, ясно! Горе, горе, красно! Горе, горе, вогню! Добре горить! Слава богам! Навіки слава! Слава матері землі! Навіки слава!» Завершує давній обряд жертва богам, завдяки яким люди навчилися вирощувати хліб та отримують усі без винятку земні блага. Деякі дослідники вважають, що відомі сьогодні тексти Велесової книги не зовсім повні. Адже царський режим чомусь наполегливо бажав знищити усі згадки про цю загадкову книгу. І тому кобзарі, які століттями зберігали ці таємні знання, передавали їх один одному переважно усно. Тих, який жандарм, зупиняє, у нього нічого немає. Лише ціпок його, от, і там бандура, чи там так звана ліра, і все. Так от. От, а все в голові. От ідея така, власне кажучи. Є свідчення, що вже у сталінські часи кобзарів зібрали на з'їзд народних співців до Харкова, а потім усіх підступно розстріляли. Та фахівці не виключають, що кобзарям і цього разу вдалося зберегти священні тексти. Можливо, вони ще будуть знайдені та стануть справжньою науковою сенсацією.